У Черкасах медики швидкої віддали всі свої новорічні премії на допомогу ЗСУ. Їм вдалося зібрати понад 2 мільйони гривень. На такий крок пішли, аби закупити на фронт необхідне обладнання. Яке саме, дивіться в нашому сюжеті. Ворожі дрони стали справжньою пошестю на передовій. Вони буквально скрізь і бачать все навкруги. Ледве почувши дзищання двигуна, розрахунок цього важкого міномету стрімголов маскується. Адже на нулі поява квадрокоптера означає тільки смерть. Зранку було весело. 21 відстріляли і почалося приходити назад. Ви теж заходьте, пожалуйста, сюди в окоп, бо зараз птічки висять. Від всевидячого ока дрона сховатись вкрай важко, а боротися з ними майже нічим. На передовій польові системи РЕП та антидронові рушниці в дефіциті. Хоча саме вони б і змогли докорінно змінити ситуацію. Побачимо в роботі, ну, якби по характеристиках, штучка серйозна. Ну, 2 кілометри – це якби не йок. Офіцер Черкаської 118-ї бригади ТРО із захватом роздивляється антидронові рушниці литовського виробництва. За ними до Черкас він спеціально приїхав з-під Вугледару. Там зараз суцільне пекло і створюють його переважно ворожі безпілотники. Реби потрібні, рушниці потрібні. Як би там не було, але зараз ворог за останні 4-5 місяців, можливо, до півроку, зробив карколомні кроки вперед і трошки нас обігнав в цій частині. Вони присаджують більше наших дронів. Наші дрони впали в ефективності, до того ж в кількості. Такі ж рушниці напередодні передали і до 3-ї штурмової бригади. Вартість одного комплекту чимала – понад 500 тисяч гривень. Їх закупівлю повністю оплатили медики Черкаської швидкої. До збору долучився кожен працівник. Пан Олександр, як і його колеги, написав заяву на перерахунок своєї новорічної премії на допомогу ЗСУ. Та про гроші, зароблені нелегкою працею, абсолютно не шкодує, адже вони збережуть комусь життя. Я рахую так, що це пріоритет кожного громадянина України. Чим змогти, тим допомогти людям, військовим. У такий спосіб черкаські медики збирають гроші не вперше. З початку вторгнення працівники швидкої зібрали 8,5 мільйонів гривень на допомогу Збройним силам. І це посильний вклад кожного медика. Поки що за всі рази в нас не було ні одної відмови, ні одної людини з усіх 1300 працівників. Суми виходять різні. Люди перераховують премію. Допустимо, санітарочки вона менше, в лікарі вона більше. На жаль, зараз втома від війни у всіх, але вона набагато більше там у тих, хто напередку, чим у нас. І черкаські медики закликають всіх українців брати приклад з них. Війна триває, і без допомоги тилу фронт не втримати. Анатолій Журавльов, Станіслав Кухарчук, В'ячеслав Ромадан. Подробиці телеканал «Інтер», марафон «Єдині новини».